Написати твір, вивчити вірш, прочитати декілька параграфів та розв'язати задачі. І все це за один вечір. У середній школі діти мають більше 10 предметів і по кожному виконують домашню роботу. Виняток лише фізкультура. На решту предметів учні витрачають до 4 годин щовечора. Я зазвичай приходжу додому о 3:30 та півгодини відпочиваю. Це моє правило. А потім я роблю домашнє завдання приблизно 2-4 години. Олексій – семикласник. У майбутньому мріє стати президентом. А зараз його улюблені предмети – математика та історія. Каже, без домашки школу не уявляє, але… Було б цікаво спробувати, тому що є країни Європи, в яких домашні завдання до 8 класу зовсім відмінили. І оцінювання також, оцінки. Пропонують таку практику і в Україні. Для цього зареєстрували петицію на сайті президента. Батьки впевнені, безсонні ночі та завчені уроки дітям не потрібні. У дітей должно быть свободное время на посещение разных кружков, которые приносят им удовольствие и радость в жизни. Дети начнут любить ходить в школу. За програмою учні мають закріпити всі отримані знання вдома. Не задають домашні завдання лише в першому класі. У другому самостійно діти вчать уроки 45 хвилин. У третьому та четвертому – 1 годину 10 хвилин. З 5 по 8 – 2,5 години. З 9 по 11 – до 4 годин. Ми працюємо, опираючись на методичні рекомендації, які нам надає МОН до початку кожного навчального року. Він засновується на постановах Санпіну. Якщо будуть рекомендації, наше міністерство вирішить, будемо їх дотримуватися. Психологи вважають, що чималий обсяг завдань впливає на психічне та фізичне здоров'я дітей. Але зовсім відмовитися від роботи вдома вони не радять. Тут не можна говорити об відміні, от повній відміні домашніх завдань. Я б давала якийсь об'єм домашніх завдань, рекомендованих. Тобто для того, щоб усвоїти дану конкретну тему, ребенку потрібно виконати ряд каких-то завдань, які не обов'язані для перевірки, але вони можуть улучшити качество усвоєних знань. Головне не зубрити, а розуміти матеріал, вважають і в Нідерландах. Завдання додому отримують лише старшокласники. Тож у міжнародному рейтингу щастя місцеві школярі посідають призові місця. Юлія Зегінцева, Владислав Смичков. Деталі.